Очень интересное заявление по поводу Украины сделал экс-советник Путина Владислав Сурков. Представитель старшего брата. Да, самого старшего. Давайте просто послушаем это. Украины нет, есть украинство, то есть специфическое расстройство умов, удивительным образом доведенное до крайних степеней увлечения этнографией, такое кровавое краеведение, сумбур вместо государства, борщ, бандера, бандура есть, а нации нет, брошюра «Самостийно Украина» есть, а Украины нет. Вопрос только в том, Украины уже нет или пока еще нет. Я, как ни странно, укрооптимист, то есть считаю, что Украины нет пока, но со временем она все-таки будет. Хохлы, ребята, упрямые, они сделают. Однако, какая именно это будет Украина, в каких границах она будет существовать, и даже, может быть, сколько будет Украин, вопросы открытые, и в решении этих вопросов в России так или иначе предстоит участвовать. Отношения с Украиной никогда простыми не были, даже когда Украина была в составе России. Украина для имперской и советской бюрократии всегда была делом хлопотным. То атаман полуботок подведет, то западенцы к Гитлеру переметнутся. Принуждение силой к братским отношениям – единственный метод, исторически доказавший эффективность на украинском направлении. Не думаю, что будет изобретен какой-то другой. Ну а с нами сейчас на прямой связи советник министра внутренних дел Украины Зорян Шкиряк. Алло, Зоряна, вітаю вас. Доброго вечера. Здравствуйте. Если слышали, сейчас мы в эфире давали цитату с экс-советника президента России Владислава Суркова. Вы, наверное, тоже слышали, читали. Как могли бы прокомментировать его заявление по отношению к Украине? Ну вот как вы считаете, его взгляды теперь ушли вместе с ним в отставку, или это вообще взгляд власти Российской Федерации? Ну, ви знаєте, насправді коментувати єрість закомплексованого імперського мудака достатньо складно. Але я вважаю, що це добре, що з'явилося це так зване інтерв'ю, тому що ми вкотре подивилися на абсолютно безглуздий, рафінований світ імперського російського шовінізму, який нікуди не зник і ніколи не зникне. Тому що я неодноразово говорив, що кожен українець, я маю на увазі українець по духу і поклику, незалежно від національності, чи це наші брати і сестри кримські татари, чи це самі українці, чи це євреї, чи росіяни, які проживають на території України і відчувають себе патріотами, зрозуміли, що поневолення українців у росіян в крові – це діагноз, він нікуди ніколи не зникне. Тому що оця імперська зверхність, яка притаманна представникам російських режимів, я зараз узагальнюю, тому що кажу про історичні речі, вони, на жаль, будуть в тій чи іншій формі панувати і далі. І тому я завжди кажу, що будь-яка російська, нагадую, демократія закінчується там, де розпочинається українське питання. І будь-хто, хто навіть прийде проти Путіна, все одно буде змушений залишатися оцим шовіністом або ним ставати по відношенню до України. Ми живемо в такому світі і ми повинні з цим змиритися. Ми повинні будувати свою державу, власну, незалежну, сильну, потужну, але подалі від цього російсько-імперського ярма, яке намагається знищити наш народ і нашу державність протягом останніх 400 років.